go. Bravo. Я через гору 2 кілі. Так. Працюємо. Хорш 16-рядний маестро. Два баки кубові по боках. Система MicroTrack PVM. Регулювання норми через оберти електродвигуна. Контролер електродвигуна. Ретротомір секційний. Фільтр тонкої, ротаметри. Відтікачі. Відтікачі. Кран на заправку. Вдімо. Все, можна воду заливати. Так. Дзвонив мені, я йому кажу, 2 години. Він зголосився, так? Так. Давайте воду, та будемо дякувати. Так. Консоль тут. Ось такий вид. З кабіни оператора. Будемо запускати. Так, 30 літрів. Ну, пішли, треба дивимося, як там ліс трубок. Лето ли? А? Лето ли? 75. Шайба 1,2. Рабочий угол. Можно и шайбу. Тогда шайба 1,2 стоит максимально 75 литров. Можно шайбу еще добавить. Черт, что можно вычеркнуть. Только шайбы, я вам дам шайбы. И шарики. Бачите, они сверху, я вам дам бачки шарики.